тротуаре, наблюдая за беспилотником. Постійно маневруємо, тому що ворог засікає, дає відповідь. Ну, скажімо, коли в АТО було, воно можна було сказати, на одній вогневій позиції стояти день, два, три. Зараз ми так не практикуємо. Скажімо так, озброєння в нас маневроване, можна маневрувати. Тобто легко відбій до бою. Так боремося. Боремося, скажімо, за свою землю, щоб скоріше ту всю нечисть побороти. Вирішив продовжувати, оскільки якщо ми зараз не закінчимо, то Росія по-любому вернеться обов'язково. Треба закінчити все зараз, щоб наші діти в майбутньому не продовжували те, що продовжую зараз я. А я знав, що війна, і він як, син воює, я до Польщі заробляв гроші, то ж не те. І так, життя склалося, що я попав до нього. І час від часу, був певний час, що ми пару місяців, ну, десь два місяці були разом. А потім я тут, а він в другому місці. Але часом приїжджає, або ми до нього, або він до нас. Ради і касети прилітають їхні. А по ночам дуже гарно видно, як прилітають фосфори. Красота, але дуже страшно.